Вчора, 28 липня, на теренах Пирятинщини з робочим візитом побував голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко. Це перша поїздка губернатора до району. Валерій Головко прибув до Березової Рудки. Там зустрівся із жителями села. Ті, в свою чергу, говорили про наболіле – розпаювання товариства «Березівське». Людей обурюють нерівномірно поділені землі – одним гектар, іншим вісім. Це порушення права. Одна людина, яка працювала в загальному підприємстві, отримала гектари 7 сотих, а інша людина отримала 10 гектарів. Ну це неправильно. Ну неправильно це. Ви мені розказуєте про те, що сьогодні постанова 25-та чи пункти 25-ї не порушує закону. Яка кількість людей залишилася в технікумі і яка залишилася на підприємстві? Ви будете пояснювати прокурору, я вам чесно кажу. От давайте. Я вам просто кажу до відео, що з завтрашнього дня я це питання порушую дуже-дуже чітко. І з'ясую всі моменти. Повірте мені, вам буде незручно. Прокурор Пирятинського району запевнив, що з цього приводу ведеться слідство. Прокуратура Пирятинського району за вказаним фактом на даний час проводиться розпочато досудове розслідування щодо процедури розпаювання товариства «Березівське» та законності надання щодо 242 земельні ділянки особам, які мали на це право. Проведено комплекс слідчих оперативних дій, проведено ряд тимчасових доступів і на даний ряд експертиз, які дали висновки, як кажуть, позитивні результати на даний час. Встановлюється щодо причетності осіб, які допустили ці зазначені порушення. Далі жителі Березової Рудки порушили тему цін на хліб та пасажирські перевезення. Питання, які сьогодні порушують мені і кажуть, що чому така ціна, я хочу запитати у сільського голови і голови адміністрації. Процедура сьогодні проходження, обговорення на претендента на участь у тендері отримання маршруту проходила через вас. І я казав, це зобов'язаний кожен сільського голови зібрати громаду, запросити сюди перевізника і сказати, шановний перевізник, ось громада, ось ви, ось ваші послуги, доповідайте. Це було зроблено? Ні. Оце питання, а люди сьогодні мене задають, а чому така ціна? Чому така ціна на хліб? Тому чому така ціна сьогодні на перевезення? Оце питання децентралізації стоїть сьогодні. Щоб мені задавали це питання, повинні ви сьогодні з громадою спілкуватися. Начальник департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак відповів на питання березоворудчан, які стосувалися цін на ліки. Зауважив, що в країні будуть референтні ціни на медичні препарати. Тобто будуть порівнюватися ціни на певний препарат у 10 європейських країнах і встановлюватиметься гранична вартість лікувального засобу. Голова Полтавської обласної адміністрації Валерій Головко дав доручення представникам місцевої влади вивчити всі озвучені питання і до 20 серпня провести круглий стіл. Губернатор пообіцяв бути на ньому присутнім.